Україна у смутку. Ніч минула, а свідомість досі не приймає, що блаженніший Любомир Гузар пішов у вічність. Наскільки світлою людиною він був. Сьогодні у Львові на батьківщині патріарха оголошено жалобу. На вулицях вивісять державні прапори з траурними стрічками та приспустять стяги на всіх адміністративних будівлях. Поховають Любомира Гузара у понеділок, 5 червня об 11:00 у Патріаршому соборі в Києві. Архієпископ емерит Української греко-католицької церкви пішов із життя напередодні ввечері. Любомир Гузар був моральним авторитетом для мільйонів українців. Його постать яскраво засвідчила непохитну лінію Української церкви йти дорогами Христа, сповідуючи справедливість, мир і доброту. Саме за його керівництва Українська греко-католицька церква здобула визнання загальноукраїнської і однієї з найвпливовіших у державі. Блаженніший був натхненником перенесення патріаршого престолу до столиці і розпочато будівництво тут головного собору греко-католиків. Під час Євромайдану він надихав українців на боротьбу і завжди переконував, занесений меч повертається проти агресора, тож Україна вистоїть у війні з Росією. У 75 років блаженніший сам залишив посаду верховного архієпископа УГКЦ та був активним до останніх днів свого життя. Його глибока філософія не мала жодних політичних, релігійних чи будь-яких інших упереджень. Оксана Михайлова підготувала спеціальний матеріал про велику людину, яка вміла говорити про важливе, просто і по-людськи. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати. У цьому вся суть блаженнішого. Щирий, відвертий, добрий до всіх і кожного. Про таких кажуть із янголом на плечі. Моя молитва, щиро вам скажу, щоб я був людиною. Доброю, нормальною людиною. Без жодних політичних і навіть релігійних упереджень, але з чіткою проукраїнською позицією. Був на Майдані і вірив у перемогу Революції Гідності. Україна потребує великих змін. Може, хтось їх нам подарує, може, хтось нам їх вибере. Ні, мусимо випрацювати, вибороти самі. Так само вірив у перемогу України в боротьбі з Росією. Казав, що навіть війна має сенс, бо гуртує таку різну нашу державу від сходу до заходу, півночі до півдня. Можемо подолати зло, коли чинимо добро. Казав, що успіх Україні не впаде з небес. Його можна здобути лише тяжкою працею, від якої ми відучилися. Нехай перестануть кричати і плакати, а почнуть працювати. Це нам дуже поможе. Радянський режим, який полягав на тому, щоб з людей зробити невільників. То значить, вони казали, про все подбає партія і держава. І люди так цим перейнялися, що сьогодні чекають, щоб влада чи хтось інший їм все дали в руки. А так не буде. Саме за Любомира Гузара Українська греко-католицька церква перестала бути західноукраїнською чи галицькою. За його очільництва у столиці збудували патріарший собор. І повернення церкви до Києва було знаковим явищем. Церква є одна, Христова, яка є в даному краю, яка є мати для цього народу. Любомир Гузар таки справді побачив, як Україна повертається до європейської сім'ї. Адже саме це він і пророчив. Якщо ми добре глянемо в своє минуле і в свою душу, ми повинні там побачити, що ми остаточно є також європейці, бо то Європейський Союз, дуже специфічний. А Європа – це є щось далеко глибшого. І тут Україна є цілковито, можна б сказати, вдома. І це не останні його пророчі слова. Кожне слово блаженнішого, навіть після відходу, настановче і звучить для кожного. Людина – то є таке сотворіння, не що вона осягнула, але до чого вона змагалась.